Ну і далі, власне, на цю тему продовжимо розмову з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Наскільки пам'ятаю, раніше ви озвучували іншу цифру – 128 винищувачів згідно з візією повітряних сил України. Щойно ми почули, президент називає цифру 160. Чи мається на увазі якась більша кількість не лише винищувачів, а інших літаків? Уточніть, будь ласка, чому така розбіжність? А звичайно, ви знаєте, я навіть на інших ресурсах, навіть французькому телебаченню казав навіть про 200 літаків, тому що є ще навчально-тренувальні літаки, так звані спарки, які теж потрібно. Ми говоримо про бойові літаки. Ті 128, мова йшла про те бачення візії, це бачення моделі повітряних сил до кінця 35-го року. І там було 4 бригади з такою приблизною кількістю. Відповідно, ми розглядаємо, можливо, не один тип літака. Можливо, буде й інший тип літака. Про це казав командувач повітряних сил нещодавно, давав велике інтерв'ю, де говорив, що F-16 безумовно є основним типом, який в нас буде на озброєнні і буде потихеньку витісняти старий парк радянських літаків. Решта літаки теж розглядається, той ж самий Гріпін, Єврофайтер Тайфун, а також і Рафаль. Тому ми поки що розуміємо, що йдуть серйозні консультації в рамках авіаційної коаліції. Працює українська влада, військові, для того, щоб зрозуміти, якою буде такий модель. Тому що 160 – це є, ну, не така вже й велика цифра для такої великої держави, як наша. Якщо говорити про підготовку пілотів для цих літаків, для того, щоб було кому ним керувати, то маємо свіжу інформацію про те, що центр підготовки пілотів на F-16 можуть створити у Румунії. Відповідний лист про наміри підписали міністри оборони Нідерландів і Румунії. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оломгрен. Вона назвала це кроком до зміцнення протиповітряної оборони України. Пане Юрію, яка буде, ну, скажімо так, потужність цього центру? Скільки він пілотів зможе готувати? Ну, бачите, Румунія наш сусід, і, звичайно, нам би було, ну, зручно, і, зокрема, і там готувати наших пілотів та інший персонал наземний. Але все ж таки це питання майбутнього. Так? Нам зрозуміло, що навчати нам вже потрібно, і ми вже навчаємо в тій самій Данії, Великій Британії і так далі. Тому, безумовно, плани на створення того центру дуже хороші новини для України, але, зрештою, ми шукаємо сьогодні різні майданчики в різних країнах світу, до яких можна, які можуть долучитися ті держави, до навчання українських і пілотів, і наземного персоналу. Ну, зокрема, і Сполучені Штати, бо вже не раз я про це казав, що найкраща база, мабуть, знаходиться саме там, і саме туди, можливо, будуть направлятися наші льотчики для навчання. От щодо підготовки, скажімо, вона відбувається не безпроблемно, зокрема, про це пише видання Financial Times, про підготовку наших пілотів у Данії. Вони зазначають, посилаючись на данських військових, що процес зупинився навіть через брак перекладачів, проведення перевірки українських пілотів на благонадійність, відсутність необхідних мовних навичок, перевірки здоров'я, ось які вони називають фактори, і навіть те, що деякі командири не хочуть відпускати з передової на навчання найбільш боєздатних солдатів. Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, це, мабуть, не стосується військовослужбовців повітряних сил. Це, мабуть, загальна картина, яку десь там хтось описує. Ну, мабуть, є труднощі, якщо пишуть, ну, є. Ну, але я скажу про інше. Вчора відбулася розмова головнокомандуюча Збройних сил генерала Валерія Залужного з своїм колегою. Не пригадую зараз, на жаль, хто це був, так, ну, власне, де було проговорено навчання на F-16 і як проходить процес, що можуть початися і невдовзі і польоти, і навчання, власне, проходить в тому ритмі, що запланований, а також і навчання наших інженерів авіаційних. Тому
якщо, ну, я думаю, що проблеми можуть бути із навчальним процесом, із знанням мови, там, тому що дуже тисячі військовослужбовців, десятки тисяч сьогодні навчаються в різних центрах по всій Європі, ну, безумовно, є труднощі. Ну, але, ну, де їх немає? Ну, вони є всюди, тому будемо їх долати, разом навчати і направляти на підготовлених уже військовослужбовців. От, пане Юрію, ще хочу принагідно запитати про інше, не дотичне до попереднього питання. Ось те, що ми побачили позаминулої ночі, як спрацювала ППО, ви говорили про зміну тактики, скажімо, повітряних атак на Україну, але оця зміна тактики, як на мене, чи можливо це якийсь не, я плутаю причину і наслідок, вона призвела до якоїсь, ну, майже 100% ефективності ППО. Як таке, як пояснити такий, ну, от парадокс? Ну, тут, знаєте, тут не парадокс, мабуть, тут інколи вдається знищувати із таким 100% результатом. Інколи, коли ворог атакує десь інші напрямки, коли намагається якісь вражати інші об'єкти, ну, пригадайте, от, власне, атаки на портову інфраструктуру, напрям Корені, ну, це дійсно, ну, проблемний напрямок, тому що бачимо, що протиповітряної оборони багато, як то кажуть, не буває, так, нам потрібно більше систем. Цього разу вдалося знищити ворога завдяки, так, дійсно, професіоналізму військових, завдяки грамотним діям військовослужбовців. Ну і десь удача, десь досвід допомагає досягати ось такого 100% результату. Ну, але, на жаль, не завжди ми потребуємо більше систем, які можуть захистити нас, і більше літаків, про які ми з вами почали розмову. Літаки це можуть забезпечити, і тому про це постійно йде мова. То, що вони змінюють тактику, ну, тут, бачите, запускають вони ті ракети з різних напрямків. Зараз просто змінили місце пуску. Місце пуску було більше район Каспію. Так, зараз вони одразу біля Енгельса, там західніше трішки, запускають ці ракети. Летять вони з різних боків, роблять зміну маршруту постійно, маневрують. Як прописано їм, нас ще оператори задають, так вони долають систему ППО, бо вони створені для того, щоб її долати. Ну, а ми робимо все, щоб їх здолати, щоб їх знищити. Дякуємо дуже. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, говорили про підготовку пілотів для керування винищувачами F-16 та зміну тактики повітряних атак росіян на Україну.